Доброго дня, 13.30. В каналі Суспільного мовника «ЮА Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. На залізничному вокзалі Волочиська шукають вибухівку. Про це розповіла начальниця відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, на службу 102 надійшов дзвінок від невідомого. Наразі людей з залізничного вокзалу Волочиська евакуйовують. Подробиці в наших наступних випусках. Новий автобусний маршрут запрацює у Хмельницькому від сьогодні. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецька. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси «Електротрансу». 94 питання порядку денного розглянуть депутати на черговій сесії Хмельницької міської ради завтра, 11 грудня. Про це говорить заступник Хмельницького міського голови, що курує питаннями економіки Андрій Бондаренко. За його словами, одне з основних питань, яке розглядатимуть на сесії – міський бюджет на 2020 рік. Андрій Бондаренко додає, бюджет розвитку міста на наступний рік на 100 мільйонів гривень менший, ніж у 2019-му. Що стосується бюджету розвитку, то він дійсно приблизно на 100 мільйонів гривень менше, ніж у цьому році. Чим це пов'язано? Тим, що, по-перше, внаслідок так званого процесу децентралізації міста отримують додаткові повноваження, відповідно додаткові видатки, але не отримують додаткових доходів. Тобто фактично держава робить так, що місцеві бюджети, вони є незбалансовані. І ці рішення по підвищенню тарифів на природний газ, рішення щодо додаткових виплат працівникам освіти, вони лягли на міський бюджет. Заступник Хмельницького міського голови додає, через те, що немає належного фінансування бюджетних закладів, тобто немає 13-ї зарплати та додаткових премій, зменшився надходження податку на доходи фізичних осіб. Понижується курс долара, експортери не отримують відповідної валютної виручки. Тому багато крупних підприємств, які є основними платниками податків по місту Хмельницькому, вони не в змозі виплатити 13-ту зарплату і не в змозі виплатити ті премії своїм працівникам, які завжди виплачувалися в листопаді і в грудні. Оце все є наслідок того всього. Це зменшення виручки, обсяги реалізації продукції, зменшення виплати заробітної плати і, відповідно, недоотриманий податок з доходів фізичних осіб, який йде в міський бюджет. Висновок експертів Харківського науково-дослідного інституту судових експертиз, де оглядали пса Барсика, отримали слідчі Хмельниччини. Про це каже керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури Василь Сліпець. За його словами, 11 грудня після детального ознайомлення з документом він готовий його оприлюднити. Нагадаємо, 17 листопада до поліції Красилівського району звернувся чоловік з повідомленням про те, що поблизу села Кузьмин він зупинив водія автівки, який тягнув прив'язану до машини собаку. Поліція факт знущання над собакою зафіксувала, каже начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Хмельницькі зоозахисники з громадської організації «Захисту тварин рятуй життя» заявили себе потерпілою стороною, аби надалі представляти інтереси потерпілого пса, каже голова організації Олена Голубнича. Додає, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Герой України Володимир Жемчугов 12-13 грудня зустрічатиметься з кам'янчанами в рамках проєкту «Бранці Кремля». Голова громадської організації «Хмельницький клуб автолюбителів» Олексій Сервілов розповів, 12 грудня в 15-й годині учасник спротиву російській агресії Володимир Жемчугов зустрінеться зі студентами Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Цього ж дня о півдні в прес-центрі Кам'янець-Подільської міської ради представників ЗМІ запросили на прес-конференцію. 13 грудня в 11-й зустрінеться з курсантами військового ліцею, військовими строковиками, контрактниками 201-го навчального центру та 48-ї інженерної бригади та в 17-й з активістами міста Кам'янець-Подільський. Зі слів Олексія Сервілова, зустрічі відбуватимуться в форматі відкритого мікрофону. Кожен зможе поставити
поставити питання Герою України, а також переглянути прем'єру стрічки «Бранці Кремля», знятої на замовлення Міністерства інформаційної політики України. Нагадаю, Володимир Жемчугов – організатор та активний учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині у 2014 році. З вересня 2015 року до вересня 2016 перебував в полоні бойовиків так званої ЛНР. У полон потрапив з важким пораненням внаслідок підриву на розтяжці. За мужність у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України 21 січня 2017 року Володимиру Жемчугову присвоїли звання Героя України та вручили орден «Золота зірка». Подискутувати на хакатоні «Хмельницька атомна електростанція. Загроза чи можливість» запрошують організатори «Енергетичний кластер» разом із Центром екологічних ініціатив «Екодія». Координатор хакатону і виконавчий директор енергетичного кластеру Артур Кокаревич каже, спільно формуватимуть сценарії розвитку Хмельницької області та 30-кілометрової зони біля ХАЕС. З його слів, напрацьовані сценарії передадуть регіональній агенції розвитку Хмельницької області для врахування їх при формуванні нової регіональної стратегії області. Хакатон відбудеться завтра в 10-й годині в Хмельницькому на вулиці Проскурівській, 65. Попередньо слід зареєструватися. Від сьогодні до 13 грудня в мікрорайоні Гречани обласного центру призупинено рух тролейбусів з 7 до 17 години. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, це пов'язано із проведенням робіт з омолодження дерев на вулиці Курчатова та з неструмленням контактної мережі на час робіт. Віктор Паламарчук додає, починаючи з 17-ї години, рух тролейбусів відновлять. Автобусні маршрути в мікрорайоні Гречани курсуватимуть без змін. Автомобілісти хмельницьких клубів готують подарунки для вихованців Вовковенецької гімназії-інтернату. Голова громадської організації «Клуб власників москвичів» Олексій Сурвілов розповідає, всі охочі можуть долучитися до акції, принести дитячі речі, іграшки, фрукти і солодощі та 19 грудня на День Святого Миколая вирушити в Вовковинці Дережнянського району і передати подарунки дітям. На цьому наш випуск завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші репортажі та коментарі, а також ми їх розташовуємо на нашій сторінці в Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!